Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. ...85 дільниць, які входять у 163-й округ, отримали бюлетені для голосування. Анастасія Собчак, яка навчається в Тернопільській школі номер 6, стала учнем року. Інформацію про митців, які творили в Тернополі, тепер можна знайти на сайті «Т-Артіст». Його сьогодні презентували в обласному центрі. Тернопільська волейбольна команда стала срібним призером чемпіонату України з волейболу серед жінок з порушеннями слуху. Члени окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163, що в Тернополі, сьогодні видавали бюлетені представникам 85 виборчих дільниць. До 15:30 видали усі 174 528 бюлетенів, які вони отримали вчора. Як відбувався цей процес, бачила Ірина Терлюк. Засідання сьогодні розпочалося окружної виборчої комісії номер 163 о 9 годині ранку. Ми спланували графік роботи, як у нас буде йти видача бюлетнів. Ми розподілили між членами ОВК обов'язки. О 10-й годині до окружної виборчої комісії за документами для голосування прийшли члени дільничної виборчої комісії номер 611-115, голова Ігор Ніздропа та два члени комісії Олег Пташник та Іванна Корнієнко. У вас є три посвідчення ваших членів комісії, паспорт і печатку? Так, є в кожному. Все є. Можете далі проходити там за цей столик. Я стою, пропускаю виборчі дільниці по нашому списку дільниць по порядку. І перевіряю, чи є три члени комісії, чи є в них постанова, чи є посвідчення членів ДВК і чи є в них паспорти. Видають документи 8 членів окружної виборчої комісії. Загалом у комісії 14 осіб. Спочатку члени дільничної виборчої комісії номер 611-115 ідуть отримувати упаковки з протоколами. Ми записуємо номера, з якого по який і на яку дільницю. Голова з пред'явленим посвідченням підставить свій підпис і прізвище. Це запакована пачка протоколів віддається голові, який отримав з посвідченням і постановою. Заяви і акти про зіпсовані бюлетні. Все уважно читайте і щоб не пошкодили ці сейф-пакети. Я видаю сейф-пакети. В ці сейф-пакети складаються протоколи підрахунку голосів, перший і другий примірник. Перший примірник потім відсилається в ЦВК, другий примірник зберігається в нас. Це член окружної виборчої комісії номер 163 Тетяна Речкелюк. Видає по 10 пломб для скриньок на дільницю. Член ОВК Марія Пшоняк видає інформаційні документи. Кількість і прізвище членів дільниці, які повинні бути вивішені для ознайомлення виборцям. Друге – плакати, порядок голосування на дільниці виборцям. Третє – пакет документів для членів дільниці, тобто для окружної, для дільничної виборчої комісії в день голосування. І крім того, це все, що ми видаємо, ще роз'яснювальний листок по порядку, як люди повинні в день голосування, тобто члени дільничної виборчої комісії, оформляти документи, яку звітність вони повинні видавати. Тут видають упаковки з бюлетенями. Члени дільничних виборчих комісій підписуються, що отримали ці документи. Зазначено номер дільниці, виборчої дільниці 115, бачите, 611-115, і у пачці скільки бюлетів? 1952. Люди перевіряють цілісність пакета і кількість бюлетів. Будь ласка. Дякую. Гарного дня, гарних виборів. На першому поверсі член ДВК номер 611-115 Олег Пташник отримує канцтовери для проведення голосування. Каже, уся процедура зайняла близько півтори години. Ми знаходимося біля виборчої дільниці 611-115 на вулиці Чернівецька, 25. Члени дільничної виборчої комісії зараз о 12:15 привезли документи для голосування, які вони отримали від окружної виборчої комісії. Членів ДВК до дільниці супроводжує поліцейський Василь Крочак. Ігор Ніздропа несе упаковку з бюлетенями для 1909 виборців, які голосуватимуть на цій дільниці. Бюлетенів є 1952. Їх на 43 більше, ніж виборців. Ці додаткові документи потрібні у разі, якщо хтось зіпсує свій бюлетень. Бюлетені наразі я складаю в сейф, тому що зараз година перша, ми
дуже рано отримали по графіку бюлетені. І на 4-ту годину у нас збори комісії, тому до того часу вони будуть стояти в сейфі, упаковані. І вже коли буде більшість членів комісії, ми відкриємо їх, перерахуємо, будемо пропечатувати. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Також видачу бюлетенів сьогодні завершили у решті 4 округах області – 164-му Збиразькому, 165-му Зборівському, 166-му Теребовлянському і в 167-му Чортківському. Другий тур виборів президента України відбудеться в неділю, 21 квітня. У виборчих бюлетенях два кандидати – це Володимир Зеленський і Петро Порошенко. І напередодні другого туру президентських виборів поліцейські обстежили виборчі округи і виборчі дільниці області. Фахівці вибухотехнічної служби і кінологи оглянули приміщення, де зберігатимуться бюлетені, виборча документація і відбуватиметься процес голосування. За словами начальника вибухотехнічного відділу Ігоря Васьківа, небезпечних предметів на виборчих дільницях не виявили. Це поліцейські обстежують дільницю в Палаці культури «Березіль» у Тернополі. В Головному управлінні національної поліції в Тернопільській області створено 5 посилених вибухотехнічних груп, які забезпечать чергування на 5 окружних виборчих комісіях. В задачі груп входить оперативне реагування на можливі порушення громадського порядку та повідомлення про підозрілі предмети на виборчих дільницях. В склад груп входять кінологи з собаками, натренованими на пошук вибухових матеріалів. У день виборів на виборчих округах чергуватимуть додаткові посилені наряди вибухотехнічних груп, повідомив Ігор Васьків. На Тернопільщині функціонує 5 виборчих округів із центрами в Тернополі, Збаражі, Зборові, Теребовлі і Чорткові. Діятимуть 1183 виборчих дільниці. Анастасія Собчак – переможець Тернопільського міського конкурсу «Учень року 2019». Дівчина навчається у 9 класі школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єремчука. На підсумковому етапі змагалися 12 учасників. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. У загальноміському конкурсі на кращого учня року взяли участь школярі 8-11 класів з 16 шкіл Тернополя. Вони змагалися у номінаціях «Лідер року», «Інтелект року» та «Учень року 2019». Кожен з 12 конкурсантів представив проект самопрезентації. Співорганізатор заходу Тетяна Нюня розповіла, за умовами конкурсу школярі повинні продемонструвати не тільки знання, а й громадську активність. Метою цього конкурсу є підтримка громадсько-активних дітей, які вміють взаємодіяти, вміють успішно комунікувати, які критично мислять креативно, які в своїх школах вже досягли якихось успіхів. Вони є організаторами акцій волонтерських, соціальних проєктів. Вони щоб їхні дії якимось чином змінювали навколишнє середовище. Тобто це і шкільне середовище, і загальноміське середовище. Торік перемогу у конкурсі здобула учениця загальноосвітньої школи номер 16 Валерія Гопко. Сьогодні вона у складі суддівського журі. Дуже багато людей думають, що для того, аби стати учнем року, потрібно бути лише розумним. Але це не так. Це одна зі складових, але вона не єдина. Потрібно бути креативним, винахідливим, потрібно добре розмовляти з іншими людьми, бути коректним, а також мати якусь родзинку у собі. Це дуже важливо. Переможниця цьогорічного конкурсу Анастасія Собчак навчається у школі-ліцеї імені Назарія Яремчука. Дівчина каже, здобути перемогу їй допомогла креативність. Найголовніше – це креатив. Я підійшла з боку хімії, і мені здається, що такого ще ніхто не робив. Креативність в плані мультиків. Я перше в житті спробувала малювати анімацію. Я вважаю, що в мене це вийшло. І насамперед хочу подякувати дуже сильно організаторам за фактично. Сьогодні було таке свято розуму, і я пишаюся тим, що у нас в Тернополі настільки сильні і хороші учасники. Нагороду у номінації «Лідер року» отримав 10-класник Тернопільської школи номер 16 Маріо Сколіо.
Інтелектом року визнали ученицю української гімназії імені Івана Франка Софію Турчин. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини. Конкурс «Учень року» відбувається в Тернополі всьоме. Цьогоріч за звання кращого учня змагалися вихованці 16 шкіл. Поліцейські і представники Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок ДТП вчили старшокласників з Бараської школи-інтернату надавати домедичну допомогу. Тренінг називається «I can help you», що в перекладі з англійської означає «Я можу тобі допомогти». Подробиці у сюжеті. Це актовий зал з Бараської школи-інтернату. Представниця Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок ДТП розповідає учням, як діяти у випадку дорожньо-транспортної пригоди. Тренер показує, як накласти джгут, зробити перев'язку, накласти шину та запобігти переохолодженню. Але покриваємо, лишаємо одну третину. Десятикласниця Катерина Сидорчук вчиться робити штучне дихання. Дівчина робить перев'язку інспекторці Євгенії Купчик. Катерина розповідає, що хоче вчитися на медсестру, тому вирішила взяти участь у тренінгу. Я вважаю, що потрібно нам пояснювати, як це правильно робиться, бо тому що ми скоро вже поступаємо і, може, мабуть, я поступлю на медсестру і повинна оце все знати, що вони роблять. Після тренінгу учні отримали сертифікати про те, що вони прийшли навчання до медичної допомоги. Особа, яка не вміє надавати цієї допомоги, вона не зобов'язана її надавати. А цей сертифікат є своєрідним якимось таким документом, який засвідчує, що особа пройшла навчання, і вона вправі надати ту допомогу, якщо вона вважає, що це дійсно необхідно. «I can help you» – це спільний проект Міжнародного благодійного фонду та управління ювенальної поліції України. Розпочали його в березні цього року, щоб навчати підлітків надавати домедичну допомогу, а також зацікавити їх, розповіла інспектор ювенальної превенції Євгенія Купчик. Тренінги проводять у 12 областях України. Проект «Теартіст» презентували у Тернопільському прес-клубі. Це сайт, на якому розміщена інформація про митців, які творили в Тернополі або своєю творчістю популяризували місто, розповів один із засновників сайту Юрій Матевощук. Більше про це у сюжеті Тараса Бурка. Володимир Окаримський займається наповненням сайту на музичну тематику. За його словами, від лютого цього року йому вдалося відшукати і наповнити сайт інформацією про 130 виконавців і гуртів різних жанрів. Не одна безсонна ніч пішла, тому що інформація шукалася дуже часто якимись фрагментами, крупинками. За фотографіями шукалися, людей розпитувалися, сучасних, там багато з них поза містом. От, і ще багато треба попереду розпитати, бо є таке внутрішнє бажання ще доповнити цю інформацію до кінця. Марія Юрчак збирає інформацію про художників Тернополя. Збирала інформацію з каталогів, з книг, ходила в фонди, працювала з фондами краєзнавчого та нашого обласного музею та художнього музею. І потім Юра до мене звернувся в січні місяці про те, що будемо запускати такий сайт. І ця робота вже набула більш систематизованого цілеспрямованого характеру під іншим дещо фокусом, бо я працювала вже з біографіями цих митців. Ось, і на сьогоднішній момент зібрала я 116 імен і інформацію про них, звісно, вона є в різному обсязі. Більшість, десь відсотків 90, це є практично повна інформація про митців, а інші – це такі наші загадкові постаті, про яких мало відомо, про їхню творчість, про їхню долю. І тому в цьому є інтерес – шукати далі, знаходити якусь цікаву інформацію і ділитися з нею з тернополянами. Юрій Матевощук збирає інформацію про тернопільських літераторів. Наразі йому вдалося опублікувати інформацію про 104 літературних діячів Тернополя. Ми просто ходили, вишукували, відсканували бібліотеки, фонди, але все одно біографічних довідок дуже мало, навіть фото дуже важко було знайти.
І це все такий процес комунікації, коли ми стосовно кожного письменника дуже скрупульозно до цього підходимо. Ймовірно, можуть бути якісь помилки, і ми якраз хочемо, аби коли люди все це переглянуть, зрозуміли, дали свій фідбек стосовно того, можливо, щось потрібно поправити, можливо, дані з бібліотек, з архівів, з енциклопедії, можливо, є недостовірними, тому що ми опиралися на дуже багато фактів і джерел, але з іншого боку, їх також треба підтверджувати, але зараз завдяки інтернету все можливо зробити. За словами Юрія Матевущука, на сайт планують додати ще одну рубрику – історичну базу культурних місць. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Проект розробили за підтримки коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Це громадська платформа, яка об'єднує неурядові організації та експертів і виконує функції координаційного центру з розробки та реалізації реформ в області. До неї входять представники 21 громадської організації області. Презентували коаліцію 22 червня 2018 року, розповів представник Тернопільського центру реформ Юрій Матевищук. І на завершення про спорт. Тернопільська команда стала срібним призером чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд з порушенням слуху. У фіналі наша команда зустрілася із чемпіоном сезону – командою з Києва. Матч завершився з рахунком 3-0 на користь Києва. О 13-й годині в спортивній залі Тернопільського національного педагогічного університету розпочалася гра за першість чемпіонату. Як тренер настроює свою команду, так і можуть виграти навіть. Буде дуже тяжко виграти, тому що в місті Києва вся збірна команда України грає. О, це дійсно у них плюс. Ну, у нас є тут теж також 4 чоловіка, які в збірну команду України входять. Ну, надіюсь, це дійсно. Тернополяни у червоній формі, київські гравці в синій. На перших хвилинах тернополянка Ліда Ваврикович, яка грає під номером 12, забиває перше очко. Суперники одразу беруть реванш. Перша партія завершується з рахунком 25-9 на користь київських гравців. Друга партія розпочалася з подачі київської волейболістки Ангеліни Касіцької, яка грає під номером 17. Тернополяни відбивають м'яч. Перше очко забиває київлянка Інга Семізенко, яка грає номером 5. Друга партія завершується з рахунком 25-12 на користь київської команди. І хотілося б краще, як завжди. Ну, ні один тренер ще не сказав, що задоволений повністю грою. І старші дівчатка зіграли все дуже гарно зіграли. Молоді трошки зловили мандраж. Нічого не зробиш, то молодіж хай учиться. Третя партія завершується за рахунком 25-11 на користь киян. Наші гравці повинні були так грати, ми в цьому не сумнівалися. Але я хочу відмітити з вашої сторони теж ваших гравців, там Білоус, Вінниченка, Ваврикович, вони теж старалися і доволі таки йому вдавалось деякі моменти. Ну, дійсно, сьогодні команда Києва трошки сильніша, ніж ваша, тому і результат такий був. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. І сьогодні зіграли 3 гри. Результати команд такі. Одеса перемогла Закарпаття з рахунком 3-0, Київ, Тернопіль рахунок 3-0 і Кіровоград, Житомир рахунок 2-3. Захід організував Тернопільський регіональний центр з фізичної культури спорту людей з інвалідністю. У чемпіонаті змагаються 6 команд з Одеської, Закарпатської, Кіровоградської, Житомирської і Тернопільської областей, а також з Києва. Після 4 ігор результат у команд такий. На першому місці Київ, на другому Тернопіль і за третє місце за. Завтра змагатимуться Одеса і Закарпаття, у яких зараз по 6 очок. І на сьогодні це всі новини. Більше інформації за сьогодні шукайте на нашій Facebook-сторінці. І далі в прямому ефірі дивіться трансляцію «Зворотнього відліку» і одразу о 19-й трансляцію дебатів кандидатів на пост президента України на стадіоні «Олімпійський». Залишайтеся з нами.